Про атаку невідомих безпілотників на Росію говоримо з директором Українського інституту майбутнього Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, я вас вітаю. Вітаю вас. Вже більше доби пройшло після того, як група безпілотників атакувала Москву. За вашими спостереженнями, якою і наскільки адекватною була реакція Кремля? Ну, те, що Володимир Путін вийшов із окремою заявою з цього приводу, говорить про те, що справді рівень нервозності в російському суспільстві був більш ніж високим. Зазвичай він старається в таких випадках просто не виступати і ігнорувати подібні речі. Більше того, ми чули істерію Соловйова, який просто не витримав і вже в історичній формі почав кричати, що на Рубльовці теж живуть люди. І це чітко показало нам вертикальний конфлікт між тими, хто живе за межами Москви і за межами МКАДа, і тими, хто живе на Рубльовці. Тобто, власне, ми тут чітко побачили просто от навіть радість таку серед простих росіян, які говорили, ну, нарешті ці сволочі з Рубльовки зрозуміють, які ми живемо. І нарешті третій момент, на який треба звернути увагу, це сьогоднішня заява Пригожина, який заявив про те, що він відкриває другий інформаційний фронт і говорить про те, що українці ведуть набагато активнішу інформаційну кампанію, тому він відкриває другий інформаційний фронт і починає працювати інформаційно проти держави Україна. Тому, власне кажучи, можемо говорити про те, що з точки зору нервозності, з точки зору того, що росіяни починають розуміти, що немає в Росії такої точки, яка може бути захищена, і де вони можуть сховатися від невідомих безпілотників, просто не існує. Я різні думки зустрічала щодо того, наскільки ефективною може бути така атака. Я ясна справа, що це не військові, а оглядачі говорять. Одні кажуть, що це правильно, це такий психологічний, в тому числі, ефект має на росіян. Інші кажуть, що особливого сенсу немає, бо ці невідомі добрі люди, які запускають безпілотники, не зможуть робити це так регулярно і так сильно, як Росія, наприклад, бомбить Київ. Ви до якої точки зору схиляєтеся? Я вважаю, що ці речі потрібно робити, і вони мають величезний не лише інформаційний, але й морально-психологічний ефект. В чому головна суть будь-якої інформаційної війни? Просто щоб ми розуміли, щоб ці експерти, які це говорять, теж це почали розуміти. Інформаційна війна призводить до нервозності суспільства, а нервозність суспільства, в свою чергу, змушує владу на різних рівнях приймати неправильні рішення. От, власне кажучи, от для того, щоб приймалися неправильні рішення і потрібні подібні атаки, і вони з точки зору воєнної, очевидно, вони навряд чи мають якийсь там глобальний ефект. Але з точки зору от морально-психологічної, з точки зору невизначеності майбутнього, з точки зору страху взагалі за те, що робити далі, отут вони мають величезний ефект. Ну, якщо прильоти в Москву – це справді поки що такі разові акції, то у Білгородській області, особливо у прикордонній зоні, там по-справжньому вже йде війна. Там десятки обстрілів на день. Уже цей губернатор Білгородщини каже, що дітей будуть звідти евакуйовувати. Як ви думаєте, який вплив на майбутні дії російської верхівки можуть справити події на Білгородщині? Чи вони зроблять вигляд, що Білгородської області ніколи не існує? Ви знаєте, вони не зможуть вже зробити цю заяву. Тому що після того, як білгородський губернатор заявив про те, що ми починаємо евакуацію із Шебекінського і Грайворонського районів, не звертати на це увагу просто неможливо. Тобто я впевнений, що про це сьогодні, завтра, післязавтра будуть говорити величезні кількості регіонів Російської Федерації. І основна теза, яка буде, крім того, що, звичайно, українці сволочі, головна теза буде те, що чому у нас кордон дірявий і чому армія у нас дірява. І вода камінь точить. Тобто, в принципі, будь-яка інформація працює за накопиченням. І тут це теж буде працювати на нашу користь в інформаційному плані. Оцей другий інформаційний фронт, про який ви згадали, який обіцяє відкрити Пригожин, це нам треба готуватися до серйозних інформаційних атак? Чи це от якраз робота на його образ як альтернативної сили, яка щось вирішує? І те, і друге. Тобто, в принципі, нам потрібно буде дивитися на те, що він буде робити, як він буде розгортати свою армію ботів, тим більше вона в нього є, і вона, в принципі, на жаль, достатньо ефективна. З іншої сторони, да, безумовно, він буде посилювати свій вплив безпосередньо всередині Російської Федерації. Да, він сьогодні заявляє про те, що
У нього немає ніяких президентських амбіцій, у нього немає взагалі ніяких політичних амбіцій, він не збирається створювати партію. Але все, що він робить, це виключно політичні заяви, і це виключно робота на те, щоб вірватися в вищу лігу російської політики. Тому це буде і внутрішній російський фронт, і зовнішній, звичайно, направлений на державу Україна. Ну, тобто нам просто в чергове треба пам'ятати про те, що в цей час особливо важливо довіряти лише офіційним джерелам інформації, черпати інформацію з офіційних джерел, так, аби не потрапити от на гачок ботів Пригожина. Дякую вам дуже, що долучилися. Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку.